Добрий вечір. Це сьогодні про головне. І так, в нас в студії сьогодні соціологи та політологи. І так, в нас Ірина Бікешкіна, голова правління фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерова. Дякую, що ви прийшли до нас. Олег Медведєв, це представник блоку Юлії Тимошенко, фронту «Зміна, об'єднана опозиція», але також політтехнолог, віце-президент Української піар-ліги. І в нас останній гість – Антон Грушевський, керівник напрямку соціологічних і політичних досліджень Київського міжнародного інституту соціології КМІС, так званий. Так? До нас мав бути ще приїхати пан Копачко, але він не зміг, тому ми будемо говорити в такому складі. І головне питання, яке в нас сьогодні, це, я так розумію, пройшла чергова хвиля соцопитувань усіх агентств, усіх інститутів. І я б хотів перше питання задати те, що мене цікавить, я думаю, що всіх цікавить. Чи справдилось ті надії, які були на об'єднання опозиції? Тому що зараз вже можна сказати, пройшло вже достатньо багато часу, 2 місяці, коли вже можна сказати, наскільки це результативно було об'єднання фронту змін і Батьківщини. Ну, дивлячись, що вважати результативним, якщо говорити про те, що сподівання на якесь шалене зростання рейтингу, то експерти і не вважали, що це може бути. Тому що частина виборців фронту змін і частина виборців блоку Юлії Тимошенко були налаштовані, ну, це зрозуміло, тому що вони голосували за очевидно окрему якусь політичну силу, і частина з них не об'єднувалася. Тому очікувати, що це дасть якусь автоматичну суму, механічну суму не можна було. Інша річ, що і про це теж говорили експерти, вони, я думаю, що в майбутньому це тим більше буде очевидно, вони не будуть взаємознищувати один одного. І це дуже важливо, тому що у них спільний електорат, і якби вони змагалися за кожний відсоток цього електорату, то взагалі їхня загальна сума була б меншою. Наскільки є ця синергія? Скільки відсотків вона дала в додаток? Або не додала? Ну, трошки. Вона додала, звичайно, вона, скажімо, я вже не пам'ятаю попередній результат, загальну суму мінус 4%. Тобто 4% виборців – це ті, хто не сумувався разом. Тобто мінус 4, ніж від складання. Так, якби вони просто складалися разом. Я би це прокоментував трошки інакше. Я, звичайно, знайомий з цим дослідженням, яким оперує Ірина. Його проводив Центр Разумкова. Він дав певні цифри. І коли я дивився це дослідження в динаміці, це, здається, Черневе вже дослідження. Так, давайте я просто скажу. За цим дослідженням партія регіонів має 27,6%. Батьківщина. Я так розумію, це об'єднання, об'єднана свобода, це 25,6. Угу. Тобто, а планувалося, що воно буде більше 30? Ні. Планувалося, це ж не на сьогодні, це план не одного дня. Я про інше зараз веду мову. Центр Разумкова, якщо це порівнювати з попередніми дослідженнями Центру Разумкова і брати квітневе дослідження, то той результат сумарний, який об'єднана опозиція має в червні, він дорівнює сумі тих результатів, які в квітні мали ці політичні сили на 2. Що це означає? Це означає, що, звичайно, була якась певна частина виборців Батьківщини незадоволена цим об'єднанням, вона відійшла. Якусь частину виборців втратив фронт змін, тому що була проблема між виборцями 2 політичних сил, була певна категорія людей, які один одного не сприймали. Вони відійшли. Замість того додалися люди із інших категорій виборців, яким навпаки не подобалось те, що ці політичні сили роз'єднані, вони не могли між ними обрати, і вони почали визначатися і обирати об'єднану опозицію. Тому поки що, я думаю, ми можемо говорити про те, що вдалося консолідувати, вдалося об'єднати електорати 2 політичних партій, а далі почалася і має йти активна робота по нарощуванню цього результату і по досягненню кумулятивного ефекту. Не слід забувати, що буквально тиждень тому до об'єднаної опозиції на основі Батьківщини, яку в першу чергу заснували Батьківщина, фронт зміни, низка інших партій, приєдналася ще одна відчутна опозиційна сила з точки зору соціології, я маю на увазі громадянська
громадянську позицію Анатолія Гриценка. І це теж через певний час дасть якийсь результат позитивний, якого ми поки що не бачимо по цих дослідженнях і не можемо бачити, тому що вони відбулися до цього процесу. От у мене питання до представника комісії. Скажіть, чи відбулось та поляризація, про яку казали ще на початку минулого року і вже на початку цього року, коли говорили, що будуть чорні і білі, тобто буде опозиція і влада. І було побоювання, що опозиція там якось розпорошиться. Чи є зараз відчуття, що є монолітна опозиція, якесь поле, там біле або чорне, і монолітна влада, і вони підуть на бій? Чи є все ж таки якісь середини? Скоріше, за останні час, кілька місяців з минулого року, в принципі, після карколомного падіння рейтингу партії регіонів, після 2010 року, в принципі, рейтинги стабілізувалися. Тобто сумарна підтримка умовно опозиційних партій приблизно лишається стабільною. Так само, як і лишається стабільною підтримка. Я б сказав, що навіть більше, якщо враховувати удар, як опозиційні партії. Якщо враховувати удар, тобто якщо враховувати як опозиційну, то приблизно стабільно все одно лишається. Тобто, скоріше, їхні голоси, об'єднання «Батьківщина», фронт змін, удар, свобода, вони перерозподіляються значною мірою між собою. Те, що ви говорили про об'єднання «Батьківщина» і фронт змін, тобто не можна пускати з увагу, що ті, хто вирішив не підтримувати об'єднання цих політичних сил, будуть підтримувати удар. Наприклад, за останнім опитуванням нашим, якщо раніше підтримка удар була вища в центрі України, який включав і Київ, зрозуміло, звідки походить Кличко, де розростається ультраміна база. Ну, звідки він починав взагалі. Так, звідки він починав. І тому зрозуміло, що в центрі була вища його підтримка. То згідно з останнім опитуванням, на середину червня вища підтримка вже на Заході. Тобто частина людей, які категорично не підтримували, голосували за фронт змін і категорично не підтримували Тимошенка, вони перерозподілилися на користь удару. Тобто удар отримав ті крихти, які залишились певні крихти від об'єднаної опозиції. Добре, а скажіть таку річ, чи проводили ви опитування щодо президентських рейтингів взагалі? У нас, принаймні, в останньому прес-релізі можна знайти результати президентських рейтингів, але з одним вагомим нюансом, про який, думаю, сьогодні буде ще згадуватися. В останніх рейтингах не враховувалася участь Юлії Тимошенко. Тобто ми виходили з того, щоб провести експеримент. Згідно з чинним законодавством, конкретно зараз Юлія Тимошенко не могла брати участь у президентських виборах. Тобто, знову-таки, повертаємося до того, що запитання формулюється, якби в найближчу неділю проводилися вибори, то як би люди проголосували в цих виборах. То конкретно що ви отримали? Ну, знову-таки, можу прямо показати результати. Підтримка Віктора Януковича – 17%. Підтримка Арсенія Яценюка – 12%, Віталія Кличка – 9,4%. А от скажіть, куди пішли голоси Тимошенко? Знову-таки, голоси Тимошенко частково перерозподілилися між голосами на користь Арсенія Яценюка і на користь Віталія Кличка. Це в першу чергу. На Заході часткової міри це можна припустити на користь Олега Тягнибука. Але значна частина з них, значна частина, певна частина вагається і не могла сказати, за кого вони б голосували у разі участі Юлії Тимошенко. А второго туру ви не ставили? Другого туру немає, на жаль. Тобто це просто перший тур? Так, це просто перший тур. Пані, у мене спитання, наскільки це коректно? Тобто, так, дійсно, з огляду на законодавство, Тимошенко зараз знаходиться в в'язниці і не може брати участь. Я б, наприклад, якщо ставила, це цілком можливо, тому що якби на ближчої неділі, то очевидно, що Тимошенко не брала б участі. Але мені здається, що експеримент був би цікавіший, якби спочатку поставити з Тимошенка, а по-друге, якщо Тимошенко не буде брати участь, тоді б ми цілком чітко подивилися, куди б можуть розподілитися ці голоси. Мені здається, це було б цікавіше. А вас, як ви зараз, до речі, з ким працюєте? Ви з Яценюком працюєте, з Турчиновим, з Тимошенком? Я працюю в групі радників штабу об'єднаної опозиції. От для вас це коректно? Ні, це не коректно. При всій моїй повазі до КМІСу і попри присутність тут колеги з КМІСу, можу сказати, що це може бути класичним зірцем маніпулятивного соціологічного дослідження. Тому що відсутність несподівана така і різка Тимошенко в анкеті,
вона дивним чином збігається з баченням влади і її небажанням бачити Тимошенко. Ну, але з огляду законодавства, це ж коректно. Тому, ну, з огляду, знаєте, я можу все пояснити з точки зору законодавства. Якби я був студентом-політологом, і переді мною виступав хтось із професорів соціології, які очолюють КМІС, я би, мабуть, роззявив широта, слухав це красиве пояснення. Я 20 років займаюся виборами, знаю, що діти беруться не в капусті, і знаю природу появи різних екзотичних соціологічних версій. Тому я залишаюся при думці, що це опитування маніпулятивне, яке, по-перше, якби поширює в народі думку, що Тимошенко має зникнути з політики, яке, очевидно, покликане на те, щоб емоційно вплинути і на Яценюка, і на Тимошенко, і вбити клин між ними. Ну, і, звичайно, що воно дезорієнтує респондентів, які відповідали на це соціологічне питання, тому що ситуація на сьогоднішній день така, що з точки зору класичного виборця Юлії Тимошенко, а я вважаю, що я добре знаю цього виборця, у нього в голові не вкладається думка, як це так може бути, що попри якісь обставини Тимошенко не приймає участь в президентських виборах. Просто не він дезорієнтований, і в результаті це призводить до того, що рейтинг Віктора Януковича в цьому загальному заліку кандидатів, які тут перераховані, починає вигідно відрізнятися. Ну, я вам скажу, що не дуже, не так же і багато. Так, тому так, що, але, безумовно, якби дослідження було проведено в коректний спосіб, а саме в такий спосіб, який запропонувала Ірина Бекешкіна, то коли спочатку була б наявна там кандидатура Тимошенко, звичайно, що розрив між владним кандидатом і основним опозиційним кандидатом, він би був, звичайно, меншим, ніж 5%. А потім, дійсно, можна було другим питанням поставити експериментальне питання, що б вже було, якби не було Тимошенко. При недотриманні того, що запропонувала дуже досвідчений соціолог і знавець соціології Ірина Бекешкіна, це дослідження виглядає як маніпулятивним і, чесно кажучи, більше не хотілося б витрачати на нього час. Ви будете про що говорити, чи відповідати на це? Говорити такі слова маніпуляція на адресу КМІС, тобто, знову-таки, скоріше, це предмет дискусії і потрібно вести на належному рівні з належними людьми. З свого боку, ми вам скажемо, що я вважаю, що ви є та сама належна людина, з якою про це можна подискутувати. Тимошенко, слава Богу, жива, слава Богу, її ще не зжили світу, слава Богу, її ще не вбили, слава Богу, мрія Януковича про те, щоб Тимошенко не стала в українській політиці, вона ще не реалізувалася, і навіть перебуваючи в Качанівській колонії, вона залишається потужним фактором української політики. Я можу сказати, да, щоб просто вас розсудити, як журналіст, я хочу вас питати. Дивіться, справа в тому, що Тимошенко дійсно знаходиться в в'язниці з жовтня минулого року. Так? Але чомусь дійсно зараз перед парламентськими виборами виникла така версія опитування. Це мені не зрозуміло. І наступне, якщо вже так стало, що ви вирішили проекспериментувати, питання таке. У подальшому ви будете включати Тимошенко, не будете включати, або буде другий тур, не буде, як це вибачити? Думаю, скоріше за все будуть експерименти, знову такі, з включенням і без включення Тимошенка. До цього, якщо подивитися прес-релізи КМІС, які також публікуються на сайті, Тимошенка цілком включалася. Це перший раз, коли був проведений подібний експеримент. Знову таки, в прес-релізі, якщо ми говоримо про маніпуляцію, якби ми про це не написали, а просто опублікували результати під заголовком, що Янукович опереджає опозиційного кандидата другого на 5%, це було б можна говорити про певну маніпуляцію. Знову таки, якщо ви подивитеся на прес-релізи опубліковані дані, там одразу на першій сторінці зазначається особливість цього дослідження. Знову таки, ми не претендуємо, ми не говоримо, що от все саме так 100%. Ну, ми просто моделюємо певну асоціацію, яка може бути цікава певному колу людей. І людям ми самі говорили, що наш народ розумний, знову таки, написаний певний варіант. Якщо їм потрібно розв'язати з Тимошенка, вони можуть взяти наші попередні прес-релізи, адже рейтинги не істотно змінюються в останні місяці. Взяти рейтинги інших компаній і порівняти, наприклад, рейтинги інших компаній, де Тимошенка в списку і де її немає. Якщо ви хочете звернути увагу на методику дослідження, то вона відпрацьовувалася вже 20 років. Ви самі розумієте, що такі фахівці, як Володимир Ільич Понютий, Валерій Євгенович Хмелько, відточили методику проведення всеукраїнських опитувань. І тому говорити про методику, заангажованість, маніпулювання, на мою думку, не дуже коректно.
Антоне, мені здається, що, звичайно, я не ставлю під сумнів досвід керівництва КМІСу, але мені здається, от я спостерігаю за вашими опитуваннями з квітня місяця, мені здається, що останнім часом у вас надто багато експериментів. На мій хлопський розум, експерименти мають, мабуть, все-таки бути більш адресовані науковому середовищі. А якщо ви ці експерименти виплескуєте на широку громадськість, ну, то в такому випадку було б непогано знати, хто ці експерименти фінансує. Власне кажучи, соціологи не платять із власних кишень за дослідження, соціологам дослідження хтось замовляє. Тому, коли виходять такі цікаві, парадоксальні постановки питань в анкетах, то хотілося б, щоб ви в прес-релізах писали, яка, власне, політична сила профінансувала проведення цього соціологічного дослідження, і тоді воно все краще ставатиме на своїй місці. Ну, я думаю, взагалі, по-перше, що ми на цьому не зациклилися. От вибачте, Бекішкіної тут написано, хто замовник, хто фінансував дослідження, хто замовив, і воно тоді виглядає, це така порада. Оскільки у нас нам замовляють не політики наші дослідження, а міжнародні структури, міжнародні організації. Вам хтось замовляв це? Тобто це нормально? Хтось вам? А хто це сплачував? Це конфіденційна інформація. Ви зрозумієте, що КМІС... Я запрошую для цієї розмови. От у нас і Мустафа вже обіцяв бути у вівторок у нас з 11 до 13 години. В інституті соціології буде круглий стіл якраз соціологів, журналістів. Що хочу просто сказати, тому що це дійсно, можливо, знову як журналіст буду говорити. Справа в тому, що зараз дуже велика проблема в тому, що владі і державі потрібно буде ці результати виборів легалізувати. І ми розуміємо, що єдиний шлях нашому об'єктивному, адекватному розцінюванню цих результатів є ваші дослідження і ваші дослідження. Якщо вони будуть якось там відхилятися від якоїсь середини, мені вже буде незрозуміло, хто говорить правду, хто ні. Тому я б теж закликав як журналіст, щоб це було більш прозоре. Але давайте повернемося до парламентських виборів, тому що вони ближче. Мене те, що здивувало. От я передивився результати КМІСу, тобто фонду Разумкова, так? По-перше, скажіть мені, щоб тему закрити. Наталія Королевська, це що? Це мене обдурюють, вас обдурюють, чи дійсно це працює? Ну, ви ж бачите, що у всіх рейтинг істотно зріс. Якщо центр Разумкова трошки... Ну, з нуля до 4,6? Трошки, ну, це ж не лише у нас. Розумієте, у нас дуже багато було вільно електорату, який нічий, який не бачив, куди йому, до кого притулитися. Да? А у Королевської її електорат, до речі, рівномірно досить розмазаний такий по всій Україні. Так, тобто його, ну, ми не ставили собі за мету вивчати особливості електорату Королевської, але в неї електорат, от ми коли питали, чому, у неї електорат лідерський. От найбільш лідерський електорат – це в удару Кличка, там 70% тих, хто за нього голосував, голосують за лідера. У Королевської теж більше половини – це ті, хто голосують за неї, власне. Ну, треба подивитися, які соціальні групи, тобто ми спеціально не вивчали, але, ну, це факт, це феномен, але я хочу нагадати, що свого часу були такі жінки про майбутнє, за майбутнє, вірніше. Про них вже забули, але вони набирали на початку виборчої кампанії 7%, а в результати не здолали 3%. От, тобто я хочу дізнатися таку, от вашу колегу задати, наскільки корелюється? От зараз ще не почалась парламентська кампанія, так? Тобто ще немає боротьби. На даний момент ці результати, які є зараз, і потім, наскільки вони скоротяться, це збільшиться. Чого слід очікувати? Якщо у Кличка 9,7 зараз, це скільки в реальності може бути? Якщо у Королевської 4,6, скільки це реально голосів в день виборів може бути? Ви зрозумієте, що до виборів ще кілька місяців, і все може трапитися. Одна резонансна подія, і вибори можуть цілком змінитися. Я можу, скажімо, більш конкретно сказати, коли ми питали, як будуть виборці визначатися, то приблизно половина сказали, що вони вже остаточно визначилися, їм більше визначатися не треба. Це половина виборців. Тобто, найбільш стабільний електорат, тобто, який відповідав... Дві третини сказали, що вони вже визначились у таких устабілених політичних сил. Це партія регіонів, це Батьківщина, це Свобода, хоч там і менший, але він такий визначений. Найменш
лише на третину. Це у «Удару» і у «Королевської». А у комуністів теж стабільний електорат. Ну, тобто тут ще можливе всяке. Тобто, можливе всяке. По-друге, хочу сказати, що треба дивитися на склад електорату. Наприклад, у Кличка переважає молодіжний електорат. А молодіжний електорат, він дуже нестабільний, по-перше. А по-друге, ну, люди кажуть, що вони хочуть йти на вибори, а вони, наприклад, живуть не за місцем реєстрації. Тобто навіть якщо вони хочуть, то вони на вибори. А це мобільна молода частина, тобто там теж можливі зміни. От я б хотів спитати Олега. Олег, ви працюєте дійсно в складі радників об'єднаної опозиції. Ви можете пояснити, в чому секрет, чому досить молодий Арсеній Яценюк, його команда теж, його точно теж молода, чому немає такого яскраво вираженої молодіжної аудиторії в нього? Чому це дійсно та аудиторія, яка насправді, ну, по за віком така ж, як у Януковича і у Партії регіонів? Ну, я би не сказав, що немає молоді, можливо, її менше, ніж у Кличка, але вона є. Але тут треба зважувати на те, що у Віталія... Її більше, ніж у Кличка, все-таки. Що у Віталія природа його рейтингу носить не політичний характер, а спортивний. Да? Тобто це наслідок не його політичних результатів, не його політичних здобутків, а це прямий наслідок екстраполюваної політики, його спортивної кар'єри. Тобто, поки що це результат, сприйняття Кличка насамперед не стільки як політика, скільки спортсмена. Да, це може тільки означати, що молоді бокс подобається більше, ніж пенсіонерам. Ну, це... пенсіонерів то 2% у Кличка. І з іншого боку, якщо дивитися на цю проблему з соціологічної точки зору, то я думаю, що колеги мене підтримують в тому, що реальний результат якраз голосування може серйозно в даному випадку відрізнятися від соціологічних прогнозів, тому що молодіжний електорат, ну, з одного боку, можна радіти тому, що молодь там пов'язує там своє бачення з твоєю політичною силою. Це позитивна сторона медалі. Але є негативна сторона медалі, яка полягає в тому, що молодь на вибори ходить погано. І я думаю, що цей фактор серйозно відкоригує ті соціологічні цифри, які зараз різні опитування показують партії Віталія Кличка. Знову таки, там хотілося б ремарку зробити, що нинішні опитування – це не прогноз парламентських виборів, які відбудуться восени. Прогноз, це діагноз суспільства на конкретний момент. Ну, це моментальна фотографія, нічого більше. От давайте за цією моментальною фотографією ще один фактор, який мене здивував, можливо, я чогось не знаю. Дивіться, партія регіонів має найбільшу підтримку на півдні. Не на сході, де вони базові регіоні, а на півдні, де є підтримка 36%, а на сході 35%. Що трапилось? У південь включений Крим. Тобто, так. Да. А схід – це їхнє, ну, можливо, тому що на сході було більше на них сподівань. Тобто, це їхній такий, знаєте, автохтонний регіон, тобто їхній стабільний регіон. І, можливо, там на них покладали найбільше надії, можливо, там розчарувались в них більше, ніж там, де таких надій не покладали. Ну, з іншого боку, радує те, що комуністична партія долає бар'єр у Східному і Південному, а на Заході не брає жодного відсотку. Мустафа, я хотів би підтримати Ірину. Я такий сам родом із Східної України і буваю там. Там дійсно, мов кажучи, ну, Янукович як політик і як президент народився завдяки Сходу, я б навіть сказав, завдяки Крайньому Сходу. І попри те, що там ще доволі багато у нього залишилося прихильників, але мені здається, що в жодному регіоні України немає такого колосального розчарування. От розумієте, коли я був маленьким ще октябрьонком і піонером, я настільки вірив у Леніна, він мені здавався напівбожеством, ну, може, вибачте за такий не дуже коректний приклад, мені здавалося, що Ленін не пісяє і не какає. І так само на Сході виборці думали про Януковича, я виявило, що пісяє і какає, та ще й золотий унітаз. Тому там розчарування значно більше, там дуже сильна фрустрація, тобто люди ніде в Україні люди так не вірили йому, і тому ніде більше в Україні вони в такий же спосіб не можуть бути більше ним розчарованими. Ну, різниця там 4%, не така вже велика з півднем. 4%, ну, десь
трошки є, але не сказали, щоб там якось дуже. Ну, в нашому опитуванні, регіони на сході вище трохи, ніж на півдні. Були часи, коли... А дивлячись, які там були ж колись часи, коли на Донбасі, да, там він в першому турі набирав 70-80%, не говорячи про Ну, я дивилася, перед попередніми виборами було, от в східному регіоні було майже 60%, зараз 30%. От аналогічну фрустрацію, да, розчарування свого часу Західна Україна пережила по відношенню до Якщо дивитися в рейтинги, то зрозуміло, то найбільш таке падіння рейтингів будь-якої партії, найбільша динаміка – це партії регіонів на півдні і на сході. В інших регіонах рейтинги партії, вони змінювалися, але такої динаміки, яка мала місце в випадку. Ну, як було колись на Заході 8%, так і зараз 8%. Правильно кажуть, від любові до ненависті один шаг. В мене таке питання про те, що завжди казали, такий феномен. Пам'ятаєте, коли завжди бют йшов на вибори? Феномен останніх трьох днів. Пам'ятаєте, дійсно, за три дні це вистрілювало. От в мене питання до всіх наших гостей. Чи повториться це, чи залишиться технологія без Тимошенко, мається на увазі, на волі, і з Яценюком, як лідером об'єднаної позиції? На це питання після рекламної паузи. Залишайтесь з нами.